Футбольному клубу «Шахтар» вручили золоті медалі чемпіона України. Нагородження проходило в Українському домі футболу. 11-те чемпіонство гірники забезпечили собі ще у травні. У передостанньому турі, коли обіграли рівненський «Верес» з рахунком 1-0. Після чого виграли ще Кубок України. Але насолоджуватися чемпіонством гірникам особливо ніколи. Уже 25 липня вони зіграють свій перший матч у новому чемпіонаті проти Чернігівської «Десни». Тяжелий сезон. Приємно було. Накал тот, что борьба была, что на поле. Команда посвящает чемпионство всегда болельщикам. Особенно тем болельщикам, которые не могут быть на стадионе в Харькове, нашим болельщикам с Донецка. Поэтому ми граємо для болельщиків і все для них. Особливо хочу подякувати нашому президенту. Він живе футболом та вкладає душу в нашу команду. Без нього цього б чемпіонства не було б.